Добре, давайте перейдемо, вже завершуючи наш ефір. У нас попереду президентські вибори. Ви знаєте основних кандидатів. Це ваш колишній соратник Петро Порошенко, ваша соратниця, потім, я не знаю, ворог, опонент, конкурент Юлія Тимошенко, є Віталій Кличко. І питання до вас. По-перше, чи є у вас розуміння, що ці три людини, будь-яка хто з них, може стати тією людиною, яка поведе Україну далі? І попри цю кризу, після Майдану і після конфлікту в Криму, чи у вас є свій вибір з цієї трійці? Ну, ви мене випускаєте на дуже тонкий лід. Говорити зараз, коли ще навіть не задекларовані їхні заяви щодо участі в виборах, зовсім неправильно. Але з іншої сторони, я буду відвертий. Я більше довіряю, що результатом вибору може стати комбінація відносин двох фігурантів між собою. Тобто президент-прем'єр. І вони можуть зробити ключовий формат проходження президентських виборів. Тобто президент-прем'єр, тандем, правильно розумію? Майже. Ну, дивіться, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, ви знаєте їхні стосунки краще, ніж ми усі. Навряд чи вони домовляться про те, що, якщо домовляться, то ми передбачаємо, що будуть якісь конфлікти. Чи стане Кличко прем'єр-міністром, або він домовиться з цими ж тими? Це ж сумнівно. Як ви взагалі бачите це питання? І взагалі ви дійсно вірите в те, що хтось з них може з кимось домовитись в цій трійці? Якщо один згадає, що він молодий, що в його попереду, що політичне життя не закривається через 5 років, другим словами, якщо продемонструвати державне мислення, я переконаний, що здібності, які є, наприклад, у Петра Порошенка, якого я, до речі, ще в 2005 році одним із варіантів формування уряду я доручав Петрові Порошенку. Людина, яка підготовлена, економічний блок чудово розуміє, і при певному коридорі, я маю на увазі політичному, щоб ми мали прагматика прем'єра, це чудовий був би варіант. Тобто він у вигляді прем'єра чи президента? Коли ми говоримо про Кличка, на мій погляд, це чиста людина, чого дуже багато бракує політикам. От до його є якась природня довіра. Великі люди, вони не махлюють. Великі люди, вони фізично великі? Ну, фізично великі, так. Фізично. Віктор Янукович теж був фізично великою людиною. Ну, бачите, це не правило, значить. Це не аксіома. Але, ну, я розкажу так, природньо дивіться на його от становлення, на його дозрівання таке політичне. Воно відбувається з великими потугами, але чесно, манерами, які заслуговують поваги. У його багато помилок, у його багато не сформовано того, що я б назвав би національна платформа. Але не святі горшки ліплять. Над цим треба працювати. Саме головне, що зрозуміти, що місія президента – це місія консолідуюча. Нам треба дійсно із 46 мільйонів сформувати націю. І президент тут лідер. Я не виключаю, що ці договоренності можуть бути між Кличком і Тимошенко, хоча важко. Я не виключаю, що ці домовленості можуть бути між Порошенком і Тимошенко, хоча знову важко в це повірити. Я цим хочу сказати, що, знаєте, я вірю... Тобто вам прийнятний більше Порошенко-Кличко, як думаєте? Я вірю в командний хід. Я не вірю в тому, що, знаєте, як Еміль Ківо там достане шляпи голуба, і оце вам, от прийшло до вас спасіння. Такої легкої відповіді не буде. Нам треба звикнути до діалогу, до формату тих сил, які можуть дійсно запропонувати український новий європейський політичний курс. По суті, ми маємо унікальні шанси сьогодні отримати
належну світову фінансову допомогу, європейську. Пан Маршалла, про який так довго теоретично говорили. Мені здається, якщо ми зараз наведемо лад у передвиборному змаганні і політична еліта запропонує ясний національний погляд, чітку, яскраву національну політику, я думаю, що ми не так далеко від успіху, як здається.